У Смілянській міській раді відбулася позачергова сесія, на якій було розглянуто важливе питання щодо відчуження земельної ділянки, яка належить Дмитрієву П.І., який вже довгий час проживає у Росії, для суспільних потреб. На сесії було представлено деталі проєкту рішення про відчуження земельної ділянки. Їх озвучив секретар міської ради Юрій Студанс. Це четверта земельна ділянка, яку ми оформили нарешті вже, слава Богу, біля кладовища нашого. Ви знаєте, три ми оформили трошки раніше, а четверта, ну, в зв'язку з тим, що там власник на Сахаліні десь, ми там ледве знайшли довірену особу з дорученням діючим, було багато теж питань, спотикачів всяких, але, в принципі, довелися вже до логічного завершення. Тому у нас є вже фактично чотири земельні ділянки біля кладовища, площею по 2,8 гектара, це приблизно десь 11 там, з копійками гектарів. Тобто питання з кладовищем вже така термінова, вже практично вирішена. Єдине, що є ще п'ята земельна ділянка, яку частково теж вже там захоронили. Ну, це знаєш, що до будинку пристарілих там. Ну, фактично вже почались на поховання, тому нам потрібно буде ще й п'яту, мабуть. Оформляти ділянку, це теж в процесі, там теж непросто. От. А тут ми цим рішенням затверджуємо умови відчуження цієї земельної ділянки. І надаємо дозвіл міському голові підписати відповідні договори, угоди і таке інше. Після обговорення та аналізу всіх аспектів питання депутати Смілянської міської ради прийняли рішення про затвердження умов відчуження земельної ділянки. Це дозволить розпочати процес реалізації одного із суспільних проєктів, що сприятимуть розвитку міста.